Зараз зафіксовано більш ніж 300 фактів тиску на свободу слова у Криму. Це і катування, і фізичні ушкодження, напади, це залякування, це адміністративне і кримінальне переслідування, це різні види тиску, мова ворожнечі, законодавчі обмеження. При цьому журналістів заарештовують за необоснованими вироками. Тобто Російська Федерація робить все, щоб знищити незалежні голоси, щоб покарати тих людей, які кажуть і не бояться казати, що Крим – це Україна, які пишуть про порушення прав людини. Про журналістку Гульсум Халілову новий кейс, вони оголосили її в розшук, звинувачують в тому, що вона начебто там приймала участь в якомусь збройному формуванні, хоча насправді вона просто виконувала свою журналістську роботу. І це кричущі порушення, про які треба говорити. Представники Russia Today, Спутнику, російської делегації офіційної. Сьогодні Марія Волконська, яка вчора виступала, начебто вона кримська журналістка і казала, що Крим – це Росія. Сьогодні вона переді мною займала в черзі місце, і в неї було 5-те місце, в мене 6-те. Але, як ви бачили, переді мною виступав офіційний представник Російської Федерації. Тобто вони навіть це не скривають, що вони приїхали групою організованою для того, щоб розповсюджувати на цьому майданчику меседжі російської пропаганди.